На літо у комунальників, як завжди, багато планів. Ремонти доріг, тротуарів, житлових будинків, облаштування дитячих майданчиків та дитячої поліклініки. Все це вони повинні виконати до початку нового навчального року. Вже на завершальному етапі роботи з розширення приїзду до пункту швидкої допомоги на вулиці Жовтневій. Для цього комунальникам довелося демонтувати арку та старі бордюри поряд з нею. Ні жителі, ні працівники комунального господарства не шкодують про її демонтаж. Заступник міського голови Віктор Грабовський розповідає про аварійність арки, яка була побудована ще в 60-ті роки минулого століття. Вона несла потенційну загрозу мешканцям міста, адже могла впасти в будь-яку мить. Попри небезпеку, це не єдина причина ремонтних робіт. Віктор Грабовський виділяє інші не менш важливі моменти. Також йде реконструкція садика Колобок, і скоро він буде відкрит по-любому. І під'їзні пути для дітей треба підвозити в садик і виїжджати. Це по-любому потрібно, щоб була широка дорога. Також тут буде поворот дороги на стадіон, реконструкція стадіона. З одного боку вже відновлено тротуарну доріжку. Там поклали новеньку плитку і бордюри. Зі сторони РАЦу будуть відремонтовані сходи та встановлені пандуси для інвалідів. Буде замінено бордюри та асфальт. Комунальники обіцяють основні роботи завершити за 2-3 тижні. А вже до Дня Незалежності нова дорога почне радувати вишнівчан.